В ось цій багатоповерхівці по вулиці Автозаводська, 48Б, живе Геннадій Чередник. Він автор проєкту «Здоров'я – найбільший скарб». Запропонував місту побудувати багатофункціональний майданчик. Він з'явиться ось тут. Чоловік розповідає, аби реалізувати ідею, взяв участь у проєкті «Громадський бюджет» і переміг. Геннадій впевнений, його програма вкрай важлива. Наші діти формуються на такому неактивному віддіху. Це комп'ютери. Ми хочемо немножко їх переформатувати на те, щоб вони вийшли на стадіони, зайнялись спортом, зайнялись фізичною культурою. Ну, мабуть, якщо така динаміка буде продовжуватися в Запорізькому регіоні, то ми будемо отримувати здорову націю, здорових дітей. Ось так виглядатиме майданчик. Займатися тут зможуть всі охочі. На реалізацію проєкту місто виділить 300 тисяч гривень. Будівництво повинно початися восени наступного року. На цьому місці ми планували, що буде баскетбольна площадка, буде футбольна площадка, буде тенісні столи, корт. Ну, от все по мінімуму. Це буде відкритий стадіон з іскусственним покриттям. Ще один переможець громадського бюджету – Геннадій Циганов. Він 22 роки працює директором у 63-й школі. Запропонував зробити в навчальному закладі 10 санітарних блоків. За 48 років тут не було жодного капітального ремонту. Враховуючи тривалий термін використання і те, що ремонт обходиться вже досить довго і ремонт здійснювався всі часи лише за кошти благодійного фонду, можливість подальшого ремонту вичерпана, і ми були дуже вдячні самому такому поняттю і заходу, як громадський бюджет, куди змогли подати наші потреби. Всього переможців 21. На реалізацію їх проєктів місто виділить кошти в наступному році. Голосування за пропозиції тривало 2 місяці. На розгляд комісії було подано майже 200 пропозицій. Дуже багато проєктів, в тому числі проєкти «Побідітеля», вони направлені на развитие детского спорта, на поддержку мини-футбольного движения в городе Запорожье. Благодаря такой активности горожан мы уже совсем скоро, в следующем году, сможем увидеть новые детские площадки, новые спортивные площадки. Також серед проєктів-переможців – реконструкція пішохідного тротуару, благоустрій шкільного подвір'я, облаштування скверу, організація комп'ютерних курсів для ветеранів та інші. Анна Кулькова, Сергій Регеда, телеканал «Зет».